Ну, я вже цим питанням займаюся більше 3 років, розумієте. Якщо ми тоді почали це все 3 роки тому, громада об'єдналася, ми почали якісь зміни, перевірки, дійсно, і є програма, по якій ми рухаємося. І кожне підприємство «Промузла» зробило кроки для того, щоб і встановити фільтри, заміни там і все інше на своїх підприємствах. Але цього на даному етапі дійсно замало. Ситуація складається таким чином. Якщо ми подивимося, що було 3 роки тому, той результат, коли дихати взагалі неможливо, то зараз ми, наприклад, інколи де-не-де, але ми відчуваємо цей запах. Покращення хоч якесь є, але воно, на жаль, не є таким, що ми не можемо сказати, що 100% ми зараз дихаємо кожен день чистим повітрям. На жаль, це проблема і діючого законодавства, і роботи Міністерства екології, і це все пов'язано, на жаль. Якщо громада міста не об'єднується в цьому питанні, руху цього питання не буде. Тому що у нас дуже багато людей хочуть, як у нас люблять казати, піаритися на цьому питанні екології. Дійсно, об'єднатися і мати спільний курс руху ніхто не об'єднується, тому що я, наприклад, розумію, там є депутати, які хочуть підняти цю тему, але я бачу, що є за тими представниками, депутатами або іншими громадськими активістами є те, що суперечить для мене, тому що я не можу їх підтримати, бо є питання, які я не підтримую. Якщо ми виходили з громадою міста і на мітинги, і на акції без політики, то я 3 роки це дотримуюсь. Я не хочу, щоб люди політичні або громадські організації, які мають вплив зі сторони політичних деяких діячів, вони були дотичні, наприклад, до мене або до активістів, які підтримують мою боротьбу з екологією. Тому єдине, що треба об'єднуватися, але, на жаль, за 3 роки я зрозуміла, що громада міста, вона об'єднується, але це дуже мало людей. Підприємства ми не пікетували, ми перекривали дорогу на Молодіж. Тоді дійсно, розумієте, тоді така була дійсно ситуація, коли тут уже пан або пропав. І люди думали, що ми цього не зробимо. Депутати думали, що ми не зробимо. А представники підприємств думали, що ми того не зробимо. А люди вийшли і це зробили. І тоді дійсно саме після цього почалися маленькі, але зрушення в цій ситуації. Зрушення не тільки як від підприємств, але й від місцевої влади. І почали чути вже і піддослуховуватися і в Полтаві, і в Києві. Якщо буде гірше, ніж, наприклад, минулого року, то шляху іншого немає. Якщо вони далі не будуть чути і далі не будуть вирішувати, тоді будуть радикальні якісь дії, дійсно. Але на даному, на сьогоднішній, на даному етапі, я таке питання не розглядаю.